На півдні у нас ситуація краща, там наразі зараз плюсова температура 0 плюс 1, опадів немає. В центрі Одеси ми беремо зараз, це Київська траса до Любашівці, йдуть опади вигляду снігу, температура до мінус 2. Враховуючи те, що ночі в Любашівці знаходилось більше 700 одиниць техніки, вантажівки та легкові, було прийнято рішення вже сьогодні після 12-ї їх потрохи пускати в сторону Одеси. Враховуючи, що опади не припинилися, зараз є затори на Київській трасі в районі Знам'янки. Там працює наша техніка, працює техніка автодорів і поліція.